Тим часом у самісінькому центрі Києва може зруйнуватися багатоквартирний житловий будинок. Уже багато років земля під ним просідає. Ну а місяць тому ситуація стала критичною. І з кожним дощем дедалі більше води стікає під будівлю. Чому за стільки часу проблему не вирішили, Магда Кривов'яз розбиралася в ситуації. Мы стоим сейчас здесь на пороге третьего парадного, но стоять здесь опасно, потому что идет ливень и вода попадает прямо под парадное. 5 величезних ям прямо біля будинку з'явилися тут місяць тому, після прориву труби з горячою водою, буквально за ніч. То прорвала гарячу воду і вимила ливньовки вдоль всього дома. Чьи ці ливньовки, ніхто не знає, ЖЕК не знає, керуюча компанія не знає. Лет 15 назад була зроблена ця ливньовка. Потому что дом тогда еще был, ну, признан как бы аварийным, то есть тогда еще знали об этой, о проблеме дома, что он сползает с горы. Сьогодні ж через ці ями вся дощова вода потрапляє під будинок, кажуть мешканці, тож побоюються, що він просто може обвалитися. І хоча його вже не раз укріплювали, і залізні стяжки робили, і сваї забивали, однак будинок невпинно вкривається новими тріщинами, ґрунт просідає. Вот можна побачити сваї, які, ну, спеціально тут вбиті, із-за того, що дом на холмі, які, ну, обязаны підтримувати наш дом. Можна побачити різницю між асфальтом і цими сваями. Підіймаються сваї, це буквально произошло за полгода, они так сильно вылезли. С той стороны дома вы уже видели наши кратеры, которые там катастрофа произошла, что дом подмывает какая-то вода. И в самих квартирах несущие стены, они как бы идут по диагонали. Живем здесь и думаем, когда что случится. Весь пятый этаж в трещинах. Все квартиры абсолютно там в трещинах. И в любой момент может рухнуть дом. Цілий місяць комунальники з'ясовували, хто ж врешті-решт має вирішувати цю проблему. І ось напередодні сюди завітала комісія. До мене особисто надійшла інформація в минулу п'ятницю. Робота проводилась, була відповідна переписка. Протягом місяці виконувалась робота. Тут були комісійні обстеження за участю ШЕУ. Тут був особисто керівник ШЕУ, був заступник керівника ШЕУ. Були відповідні факсограми на Київводоканал і Київтеплоенерго. Ми домовимося з Київенерго, щоб вони, оскільки вони винуваті, Київтеплоенерго, вони повинні усунути усі ці провали. А після цього вони передають на асфальтування. У райадміністрації обіцяють, за тиждень усе відремонтується. Також найближчим часом проведуть експертизу будинку. Люди ж налаштовані рішуче, кажуть, якщо їхню проблему не усунуть, підуть до суду. Магда Краєва, Сергій Ведмідь, Юрій Романюк. Новини, телеканал «Інтер».